Ти чомусь мусиш захищати незалежність, незалежність своєї території. Це дуже просто, але про це ніхто не говорить. Усі говорять, а я люблю Україну, і я люблю Україну. Тільки я її люблю такою, якою вона мусить бути, якщо вже сказав, що вона Україна, і вона мусить бути українською. Сучасна війна в сучасній літературі – такою була назва першої зустрічі з циклу українських героїв в літературі і мистецтві. У ній були представлені книги письменників, яких описувались події про війну на сході України. Геннадій Молчанов – учасник антитерористичної операції. Він написав книгу «Перемир'я» про події на сході України. Я прийшов у 16-му році з фронту, рік воював у Пісках. І було про що написати. От я описав один день життя мінометника. У цій книзі просто розповідається про те, як люди під час перемир'я, так званого перемир'я, як вони воюють. Прийшов відвідати захід миколаївець Володимир Лисюк. Чоловік дізнався про нього від знайомих. Говорить, серед представних книжок деякі припали до ока. Для мене особисто, це абсолютно суб'єктивно, насправді, для мене ближче, ну, скажімо так, поезія Гліба Бабича. От, вони більший вплив на мене зробили і більше враження я отримав саме від цих поезій. З книг, які були названі, так, я читав багато, і читав і Куркова, читав і Жадана, з того, що було згадано, але в той же час я читав і Василя Шкляра «Чорне сонце», це бойовий шлях Азову. В той же час я читав книги Сергія Лещенка «Сайгона», Мартіна Бреста. І я вважаю, що ці книги, вони неймовірні просто, тому що написані були людьми, які не мали взагалі жодного відношення до літератури. І, можливо, саме тому вони і вийшли, ці книги, неординарними і дуже яскравими. Цикл просвітницьких студій українських героїв в літературі і мистецтві організовані Українським товариством просвіти Миколаївщини у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького з нагоди 30-річчя Незалежності України. Це розпочинається такий цикл, будуть письменники виступати. У нас в Миколаєві достатньо українських письменників, які воювали. І не всі, може, воювали, а хтось там приймав участь у Революції Гідності, і тому є така когорта людей, яка, якщо озвучити все, що в них там назбиралося, то це займе якийсь час, і от якраз цей час до Дня Незалежності відведено для того, щоб кожен міг щось своє сказати. За інформацією голови Миколаївського обласного об'єднання товариства просвіти Олександра Мачули, цикл просвітницьких студій українських героїв в літературі і мистецтві триватиме півроку. Експозиція книг першої зустрічі «Сучасна війна в сучасній літературі» перебуватиме декілька днів. За словами Олександра Мачули, такі зустрічі відбуватимуться в бібліотеці раз на місяць. Олександр Гресь, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.